До літа поточного року Україна планує отримати перші 6 винищувачів F-16. Президент України Володимир Зеленський оголосив про це під час засідання ставки головнокомандувача. Після 10 місяців навчання у Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах очікується, що 12 українських льотчиків будуть готові до бойових вильотів на F-16. Проте, як зазначається в матеріалі, до моменту повернення льотчиків до України буде передано на озброєння повітряних сил України лише 6 F-16 з обіцяних 45 винищувачів, які планувались союзниками. У той же час, українські пілоти ще не прибули до навчального центру на румунській авіабазі Фітеста, де вони мали проходити льотну підготовку на F-16. За словами авторів статті, винищувачі F-16 вже готові, але льотчики-інструктори чекають на українських пілотів у новому навчальному центрі в Румунії, спільно заснованому з іншими союзниками та компанією Lockheed Martin. Однак, уточнюється, що це не означає, що українські льотчики не готуються. Наразі навчання українських пілотів відбувається у Данії, Великій Британії та США, з 8 українських льотчиків, які розпочали навчання в Данії в серпні 2023 року. Також планується передача першого F-16 від Данії до України у цьому році, але час передачі залежить від готовності українських пілотів та інфраструктури. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.